Слава Богу, брати і сестри. Коротенько хотів би я нагадати вам Слово Боже для нас всіх. Недавно читалося нам це саме Слово, і чомусь воно мені положилось на серце. І воно читалось, може, неділю тому назад. Вона є тема проста, про любов. Але як часто в нас не вистачає тієї любві. Хотів би я просто для нас нагадати і возбудити в нас цей знову чистий смисл. Це записано від Марка, 12 глава, і з 29 стіжка. Ісус відповідав йому: «Первої і всієї заповіді, слушай, Ізраїль, Господь Бог наш, є Господь єдиний, і возлюби Господа Бога твоєго всім серцем твоїм, і всією душою твоєю, і всім розумінням твоїм, і всією крепостю твоєю». Вот перша заповідь. Вторая подобна їй: возлюби ближнього твоєго, як самого себе. Іной більше цих заповідей нет. Ви знаєте, йому дали це запитання і для Ісуса, яка найбільша заповідь. І Ісус, як будто всіх установив, каже: слухай, Ізраїль, всі слухайте. Вот, саме велика заповідь. Ісус хотів би, щоб всі почули цю заповідь. Що більше цієї заповіді нема. Ісус каже, що возлюби Бога твоєго всім серцем твоїм, всією душою твоєю, розумінням твоїм і крепостю твоєю, всім єством нашим, всім, що ми маємо, щоб нам полюбити Бога. Каже Ісус: хто любить мене, той соблюде мої заповіді. Слово Боже, воно є повне Божих заповідей. Ну, я думаю, якщо ми навіть цю першу заповідь візьмемо, саму головнішу заповідь – возлюбити Бога твоєго всім серцем твоїм. Я думаю, якщо ми можемо ісполнити цю першу заповідь, всі остальні заповіді, всі остальні Божі закони, Божі повеління – все, що написано в Слові Божому, воно все совпадається. Якщо ми полюбимо Бога, якщо ми будемо Його соблюдати заповіді, ви знаєте, нам не схочеться грішити. Той, хто любить когось, якщо ми любимо дружину, якщо молодий брат полюбив сестру, ви знаєте, людині хочеться бути з тією людиною. Ти хочеш проводити час з ними, ти хочеш проводити общення з тією людиною. І якщо ми можемо ісполнити цю першу заповідь, возлюбіть Бога, все остальне, воно буде совпадатися разом. Друга каже: вторая подобна їй, возлюби ближнього твоєго, як самого себе. Ви знаєте, там не писано тільки, що возлюби ближнього твоєго. Ми можемо легко сказати, що да, ми любимо ближніх своїх, але каже, як самого себе. Я, можливо, можу полюбити сусіда, тобто любити сусіда свого, але, можливо, завідувати щось, що в його є. Можливо, десь в чомусь можу казати, що я люблю сусіда свого, але минати його і недолюблювати. Але так, як ми любимо самих себе, щоб ми так любили ближніх наших. Ви знаєте, ближні наші, самі близькі наші, це є наша сім'я, наші, можливо, в кого є діти, наші брати, сестри. Я знаю, що, можливо, є в таких сім'ях ті діти, що, можливо, нелегко з ними. Можливо, вони непослушні. Можливо, вони вас не поважають. Але як би важливо, щоб батькам, матерям не зустрічати дітей своїх зразу з критикою. Можливо, вони не зразу облічати дітей. Тільки вони появляться в двері, і все. І батьки: давай, де ти був, що ти робив, з ким ти був. І ви знаєте, воно кажеться так: діти більш нічого не знають, я прийду додому зараз, і мене зараз буде батько сварити, мене зараз буде мама сварити. Щоб діти хотіли з нами бути, з нами проводити общення, з нами проводити час. Це дуже важливо для нас, батьків.
мене діти є, вони виростають, але я б хотів би, щоб мої діти не ховалися, як я буду я приходити додому. Я б хотів би, щоб вони стремилися проводити зі мною час. Можливо, вийде на двір, покопати з ними м'яча і бути для нього, для ним як батько. Бог, він нас не спішить наказувати, Бог нас не спішить нас створити. Я думаю, кожен із нас знає, що ми не є ідеальні люди, ніхто не є совершенний, але Бог, він нас терпить, він нас любить. Навіть якщо ми совершаємо, навіть якщо ми не слухаємо, не поводимося по слову Його, Бог все рівно в кінці дня ми вертаємося додому в благополуччі, ми маємо мир в серцях, ми є живі, здорові. І Бог не спішить, щоб побачити, де ми сурішимо, щоб нас одразу наказати, щоб нас одразу облічити. Но Він нас любить. І оця любов Божа до нас, вона нас привлікає до Його. Так само, як ми будемо любити своїх дітей, ми будемо любити своїх ближніх, воно буде привлікати їх до нас. І вони будуть тоді нас слухати, будуть нас уважати. Наше слово буде мати якийсь зв'язок перед ними. Деякі діти можуть, батьки, можливо, ходять в собрання, а діти бачать батьків вдома і думають, батько християнин, але ми вдома його бачимо, який він є. І ви знаєте, тепер батько не має авторитету того, який батько має мати. Як важливо для нас полюбити своїх ближніх, як самих себе. Желати для їх, щось сталося добре в житті нашого сусіда або ближнього, радійте з ними, не завідуйте, не бажайте комусь зла. І як ми будемо мати любов між собою, будуть люди бачити. І каже Слово Боже, що ви будете мої ученики, якщо ви будете мати любов між собою. Будуть люди бачити, що ви є мої ученики, якщо у вас буде любов між собою. Останнє, на що я хотів би зупинитися, це любити наших врагів. Не тільки ближніх, але і врагів наших. І в Матфія, 5 глава, 43 стишок, говорить такі слова. Ви слышали, що сказано, люби ближнього твоєго і ненавидь врага своєго. А я говорю вам, любіть врагов ваших, благословляйте проклинаючих вас, благотворіть недовідящим вас і моліть за обіжаючих вас і гонящих вас. Да будете синами Отца вашого Небесного, ибо Он повелевает Солнцу своєму всходить над злими і добрими і посилає дощ на праведних і неправедних. Ибо если вы будете любить любящих вас, какая вам награда? Не то же ли делают и мытари? И если вы приветствуете только братьев ваших, что особенного делаете? Не так же ли поступают и язычники? Итак, будьте совершенны, как совершен Отец ваш Небесный. Я думаю, тут багато не треба поясняти. Ми всі прекрасно розуміємо, що тут Ісус говорить в своїй нагорній проповіді. Каже, якщо ви любите тих, які вас люблять, що ви особного робите? Що ви особного робите тим людям, які ви добрі до їх, коли вони добрі до вас? А любов состоїть в тому, що якщо тобі зробили зло, а ти їх люби. Якщо про тебе щось сказало недобре, а ти про їх говори добре, а ти з ними здоровкайся. Я не знаю, як ми, якщо нас Ісус полюбив, як ми можемо ненавидіти тих, кого Ісус любить. Якщо написано в Іоанна 3,16, «Ібо так возлюбив Бог мир, весь мир возлюбив». А ми порою ненавидимо тих людей, яких Ісус любить. Тих людей, за яких Ісус пострадав, а ми порою їх ненавидимо. Хто ми, що ми більше розуміємо, більше знаємо, кого любити, кого не любити? Якщо Ісус за того брата чи ту за сестру помер, віддав своє життя, щоб вони могли мати шанс на спасіння, хто ми, щоб їх не любити? І так, навіть я думаю за тих, хто є в цьому світі, які взагалі безбожні люди, які, можливо, сувертилися умом своїм, які, можливо, нема тих моральних навіть і думок тепер.
гомосексуалісти або ще які люди, які ми думаємо, що все, вони вже погибші грішники, і ми взагалі не маємо з ними нічого общого не мати. Правильно, але тобто, ми не повинні підтримувати їхні діла, але їх як людей ми повинні любити. Можливо, на роботі хтось зустрічається і знає, що з якоюсь людиною, тобто, вона заблудша, і вони їх минають, і не хочуть з ними общатися взагалі. Але не це є, не є цей шанс для нас, щоб для їх засвідкувати, показати для їх любов, можливо, щоб любов Ісуса Христа через нас отображалась, і вони бачили ту любов. Можливо, ми є їхній один шанс в житті, через якого, через яких вони, можливо, пізнають Христа. Ісус за їх умер, Ісус за весь світ помер, і ми повинні їх любити. Ісус їх полюбив, і ми повинні їх любити. Знаєте, я навіть думав, що є більш важливіше в житті. Якщо ми візьмемо 1 Коринфянам, 13 глава, яка говориться про любов, що є важливіше, любов чи мати чи пророцтво? Що важливіше, чи мати любов в серці, чи віддати своє життя, навіть якщо пострадати за Христа, віддати своє життя на смерть, але любові не мати. Що є важливіше? Чи можливо мати всі дари духовні? Чи можливо мати віру, яка переставляє гори? І любові не мати. Але написано, всі остаються віра, надіжда, любов. Но любові з їх більше. Чому тось на любов? Любов не проходить, любов остається. Якби і всі язики пропали, якщо б і всі пророцтва пропали, але любов, вона остається. І ви знаєте, ця глава 13-та, вся говорить про любов. І слідуюча глава, перший віршик, 14-та, 1 Коринфянам 14-та глава говорить, «Достігайте любові, і тоді нам можна ревнувати о дарах духовних». Тоді ми можемо ревнувати о тому, щоб пророчествувати. Але саме головне – мати любов в серці своєму. І це, можливо, буде саме велика наша проповідь для людей. Саме велике те, що буде показувати людям, що ми любимо Бога, що ми маємо любов між собою, і люди будуть стремитися до тієї любові. Нехай Богові за все буде слава. Амінь.